Медичні заклади Сум, які 6 березня зазнали пошкоджень через атаку шахедів, відновлюють свою роботу. Сумчанка Людмила Моринець каже, лікується у цій лікарні і мешкає в цьому будинку. Мене не просто стосується тільки, як це заклад медичний. Я проживаю в цьому домі. Звичайно, змінилось. Будинок розрушений. Сумчанка Надія Паращенко теж підписала декларацію з лікарем цього закладу. Жінка пояснює, підводить здоров'я, тому доводиться часто звертатися до медпрацівників. Ноги відказують, у мене вже суглоб стерся, мені треба міняти суглоб. Стараюсь проходити всі аналізи, щоб щось двінуть, у мене багато болячок. Директорка комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2» Ганна Євженко розповідає, через атаку шахедів 6 березня медичні заклади зазнали значних пошкоджень. Наступного дня вже приймали пацієнтів. Найбільше шкоди зазнала в нас саме перша амбулаторія, ця змішана амбулаторія, де діти, де більша частка дитячого населення. Вся вхідна група була пошкоджена і 14 вікон зазнали пошкодження, яких було необхідно міняти. Кімната матері і дитини, яку ми там і меблі нові поставили, там пошкоджені були і навіть і меблі. Амбулаторій номер 5, там уже менше пошкоджено. 5 вікон там і на першому поверсі, і на другому поверсі там декілька вікон. За словами Ганни Євженко, небайдужі люди та організації допомагають лікарні відновлювати пошкоджене. Вони вже замінили вхідну групу і 13 вікон у першій амбулаторії. Залишилося ще 9 дверей у першій амбулаторії, невелика кількість меблів і монітори. Все інше, я думаю, ми будемо відновлювати за кошти НСЗУ, яку ми отримаємо. У нас є на рахунку кошти. Наш директор знайшов спонсорів, які погодилися відновити самі постраждалі кабінети. Це 10 вікон замінено повністю і замінена вхідна група, що було саме тяжко зробити. А відновлювальні роботи всередині, самі косметичні, ми будемо проводити трошки пізніше, коли в нас з'являться кошти. До початку опалювального сезону, говорить Ганна Євженко, планують повністю відновити пошкодження в медзакладах. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.